Який чудовий був мультфільм, але мені хочеться ще щось дізнатися цікавеньке про хамелеонів. Ну, Оль, ну розкажи. Ну, якщо ти полюбляєш спостерігати за хамелеонами і якимось чином опинишся на острові Мадагаскар, вважай, що тобі пощастило. Половина всіх хамелеонів на планеті живе саме там, а 59 видів з них більше ніде в світі не зустрічаються. Ого, тоді вирушаємо у подорож на острів Мадагаскар. Так, ну звичайно. Не сьогодні, але будемо надіятись, що там неодмінно побуваємо. Звичайно, що побуваємо. Отже, всього на Землі налічується 160 видів хамелеонів. Їх розповсюдження досить широке. Від Африки до Південної Європи, від Південної Азії і до острова Шрі-Ланка. І зустрічаються хамелеони навіть в США. Ого! А знаєте, найчастіше можна зустріти хамелеонів, здатних змінювати колір від коричневого до зеленого і навіть чорного. Ого. Всього лише, знаєш, за скільки? За 20 секунд! Це ж так швидко! Ого. Справжній рекорд! Як же вдається хамелеонам так спритно міняти кольори? От цікаво, а? Ну, вся справа в тому, що ці тварини народжуються з особливими клітинами – хроматофорами, як світлофорами, які лежать під зовнішньою шкірою хамелеона. Так, саме в них міститься кольоровий пігмент, що так майстерно маскує рептилій під навколишнє середовище. А верхній шар – хроматофор – має червоний або жовтий пігмент, нижній – блакитний або білий. Розширюючись і скорочуючись, пігменти змішуються в клітинах, немов фарби, а ми бачимо приголомшливий ефект. А навіщо ж хамелеони міняють кольори? Фух, ну, є думка, що зміна кольору допомагає їм спілкуватися між собою. Колір хамелеона залежить від його настрою, температури і освітлення, як ми вже й казали. І не забувайте, що хамелеони – власники унікальних очей, які можуть обертатися незалежно одне від одного. Так, саме тому рептилія бачить у двох напрямках одночасно. Так. А куди вже там звичайній людині до них братися? Зір у цих красенів настільки розвинений, що вони побачать навіть найдрібніших комах з відстані 10 метрів. Ого! А відмінна риса хамелеонів – довжелезний язик. Так, у деяких рептилій він в два рази перевищує розміри їх тіла. Всього мілісекунду і здобич в руках. А точніше, на язику хамелеона. А лапи хамелеона добре пристосовані для лазіння по гілках. На кожній ступні хамелеон має по 5 чітко виражених пальців, оснащених кігтями. Ось такі вони, райдужні красені хамелеони. А ми вам бажаємо також бути красенями та самими собою. Тому залишайтеся такими хорошими. До зустрічі. Бувайте. Ялок заповнить Олю і з'явиться умить. Ялоля світ дитячий, де так цікаво жить.